ти до мене відразу виходиш. Дала церкву, ти будеш, будеш винною. О, є сюди. Так, є. Ну, брат, ходи. Вже рот буде слова. Ну, моїми, звичайно. Як тебе звати? Василь. Василь, будеш Миколою. Добре. А тебе як? Олександр, будеш Марусю. Ну, мені легше, скажу так. Казка називається про молодицю, її гірку долю і портрет міської панночки. Найкращим козаком на Січі був козак Микола. Хто краще всіх з рушниці стріляє? Микола. Хто краще всіх шаблею рубається? Микола. Хто краще всіх на поясах бореться? Микола. Нічим ніколи він не журився, ні ложкою, ні миською, ні третьою колискою, ніяка біда з ним статися не могла. Але трапилося страшне лихо. Любов називається. Чого я понесла до того хутора, один бог завжди знає. Пустив він Микола свого коня пасти, знайшов стіжок, вклався на стіжковій спати. Коли це з сусіднього хутора виходить дівчина Маруся. Найкраща дівка з усього села, вся біла одна хата. Дивиться Маруся, козак на сіні спить. Чий козак? Нічий. Буде мій. Не мені розказувати, що межі молодими людьми бувають. Ти не до мене знайдеться. Дійшло в них до кохання. Ну, виходь до кохання. Ну, о, ступливо. Це добре. Так полюбив Микола свою Марусю. Боже, як око в лобі. Покинув гуляти, байдикувати, битися, воювати, горілку пити, випросився в кошового, відкопав свій скарб золотий, одружився з нею, переїхав до Марусі на хутік жити. Одасно завів. І кожен раз, як на базарі буває, завжди подарунки для коханої привозить. На мисочку Марусі гарненько купив, хусточку дорогеньку Марусі купив, сережки золоті Марусі купив. Чого ти китайські різинові? Нікого нема Марусі купив. А одного разу бачить на базарі, купці із Львова привезли дзеркальце продавати. А в наших краях тобі дзеркал взагалі не було, ніколи не бачив. А дзеркальце красиве таке, срібне, ангелочками поцяцьковане, квіточками. Дорого хотіли, 10 талярів за нього. Ну, для коханої не шкода, купив. Купив, приніс. В скриню заховав, думає, на свята подарує, так пішов жити. А Марусечка дивиться, що це таке він ту скриню ховає. Залізла. Зразу музика заграла божественно. Залізла Маруся і стала дзеркальце. Подивилася в нього. Дивиться. Та як заплаче. Бідна я нещасна. Мій чоловік Микола не збив. Мій чоловік Микола, шерепаний, штипурна, кобилюга, паскудна, свинюка, кабанюка, куряка такий. Знайшов собі в городі панночку, портрета з неї змалював, вона думала, що це портрет. Портрета з неї змалював, на неї дивиться, мене покинути хоче, а панночка ж красива, боже, очки як зірочки, губки як вишеньки, брівки як шнурочки. Я ніколи такою красивою не буду, плаче, ридає, аж заходиться, бідна, коли це до хати заходить, іди сюди, плаче. Коли це до хати заходить, її мати стара. Чого ти плачеш? Ой, мамуню, мамуню, ти б знала, яку гадюку на грудях пригріли. Мій чоловік, а твій зять Микола. Шерепаний, штипурна, кобилюга, паскудна, свинюка, кабанюка, туряка такий. Знайшов собі в городі панночку, портрета з неї змалював, на неї дивиться, до неї в гречку скаче, мене покинути хоче. Ах, ну такий, такий, каже мати, ти що, мою дочку та сонечку на когось поміняти? А ну покажи, хто погляда. Подивилась мати, подивилась, а ми. А, та вона ж стара. Та в неї синяк під оком. Та мою дочку красунечку на таку стару баберу поміняти. Хай тільки в хату зайде, я ж його висловлю, так плачуть, ридають. Іди сюди. Ні, не ти, ти не підходиш. О, ти йди сюди. Ні, давай, іди. Бо це фотографує. Біжи, біжи. Аплодуємо артисту. Баби плачуть. Баби плачуть, ридають. Коли до хати заходить, бабця стара. А чого ви плачете? Ось бабуню, бабуню, ти б знала, яку гадюку на грудях пригріли. Мій чоловік, а твій зять Микола.
Шерефа, Дештепурна, Кобилюга, Паскуда, Свинюка, Кабанюка, Нуляка такий. Знайшов собі в городі панночку, портрети з неї змалював, на неї дивиться, до неї в речку скаче, мене покинути хоче. А і такий, каже бабця, це мою внуцю на когось поміняти. Покажи мені того портрета, зала бабця подивилася. Ага, та вона ж лиса. Та в неї один зуб проти лишився. Та мою доцю красунечку на таку стару відьму поміняти. Хай тільки в хату ззади, я палицею, палицею виб'ю, коли в хату заходить. Коли в хату заходить, батько старий. Що ви плачете? Ось татуню, татуню, ти б знав, яке горе маємо. Куготюбку на грудях приділи, мій чоловік, а ти взять Микола. Шерепа, Дештепурна, Кобилюга, Паскудна, Свинюка, Кабанюка, Куряка такий. Знайшов собі в городі панночку, портрети з неї змалював, на неї дивиться, мене покинути хочу. А, каже, батько, яка тварюка, а? Покажіть мені того портрета. Подивився батько, а, та у неї ж борода росте. А в сера сині, мабуть, з дяком горілку п'є. От хай хату ззади, я вішками, вішками виб'ю. Коли це Микола в хату заходить, добрий вечір, мабуть, хату. А, добрий вечір. Як взялися до нього, жінка плаче, те, що свариться, бабця палицею б'є, десь пішками ріпіжить, кіт не вчить, ляпається, собака гавкає, кусається. Хто саме хоробрий козак на Січі? Микола. А довелося з хати тікати. Переночував із свинями, привітки на дану, хто сказав, що то не проклят панечки, а дзеркальце. Та однаково тої волі і віри йому вже не було. Довелося йому вибачатися, жінці кохані дорогенькі. Ну що, перстеньочок золотий купувати, тещо-ручку цьомати. О, тещо-ручку цьомати. Бабці старенькій меду купити, щоб було чим зубчика посмачити. Ото хлопці, всі запам'ятайте. Всім так буде, як будете в приймах шити. Двірі не дійматимуть, сваритимуть, і кота на ви називати змусять. Молодці котики. Супер. Чем сильно там?